Війна відкриває як темні, так і світлі сторони в людині. Надвірнянка Софія Заїченко, учасниця колективу «Шовкова косиця», від початку повномасштабного вторгнення бере участь у благодійних концертах. Дівчинка займається постійним волонтерством для вимушених переселенців. Вона розповідає, як її батько взяв до рук зброю та пішов захищати батьківщину. На 7-му місяці вторгнення тато вирішив піти. 2 місяці він провів на навчанні, а 8-й місяць вже пішов, як він на Бахмуті. Звісно, це важко, тому що тато не в безпеці. Він, звісно, мені не говорить, бо я ще замала для цього. Приємною несподіванкою для Софійки стало те, що зібрані кошти з останнього концерту передадуть батькам-військовим всіх учасників колективу, зокрема тата Софії. На початку вторгнення ми почали робити благодійні концерти, ходили в лікарню до поранених військових, і останній наш концерт був несподіванкою, тому що я дізналася, що будуть гроші передані нашим батькам. Юний волонтер, учасник колективу Костянтин Покусін, розповідає, що взявся допомагати військовослужбовцям задля перемоги, адже війна забирає найкращих, зокрема друзів батька Костянтина. Концерти ми з Шовковою косицею завжди збирали на фронт гроші, віддавали танкістам, нашим батькам, рідним, знайомим. Так допомагали. Ще одна учасниця колективу «Шовкова косиця» Яна Гнатюк розповідає, як з трепетом вдома чекають на дзвінок батька. Він там вже майже рік, на Пасху він якраз був вдома. Коли він дзвонить, ми вже розуміємо, що він живий і з ним все добре. Одна з наймолодших учасниць колективу Єва Гнатюк чекає з нетерпінням свого тата і твердо вірить у те, що батько якнайшвидше повернеться живий та здоровий з перемогою додому. Всю свою творчість дівчинка присвячує найріднішому, тому, хто захищає її та всю Україну. Мій батько воює за Україну вже рік, щоб вони вернулися додому з перемогою. Ми молимось за них, ми збираємо на них кошти. І будемо вдячні кожному жертводавцю, який долучиться до цієї місії. Олена Яченко Орел, керівник народного фольклорно-етнографічного колективу «Шовкова косиця», ділиться з нами, що спочатку повномасштабного вторгнення вирішила створити свій фронт для перемоги над ворогом. Коли ми довідались, що почалась війна, всі ми довідались в один жахливий ранок, ми зрозуміли відразу, що ми будемо працювати зовсім по-іншому, поки будуть тривати бойові дії. Ми відразу зрозуміли, що треба буде міняти на якийсь період повністю концепцію колективу. Я дякую Івану Онуфровичу Романюку, який от останній концерт, який у нас був, він назвав «Діти військових для військових», тому що довідався, що діти хочуть допомогти хоч один раз своїм батькам. Якось ми постаралися, так, діти, правда, переживали, тому що, ну, коли робиш якби для свого, воно по-іншому сприймається. І я би сказала, так, хвилювання було аж занадто велике під час концерту. Але дякувати Богу, ми цю місію виконали і будемо допомагати далі. Війна змінила наші плани, розповідає Олена Яченко. Першочергова місія колективу полягала в розважальних заходах та постановках. Однак з приходом війни довелося змінити репертуар та взятись за благодійність заради перемоги. Іноді це збори коштів для поранених, які у нашій лікарні лежать. Іноді ми і без концертів з дітьми збираємо дуже багато потрібних речей для наших поранених і для бійців так само. Відсилаємо на фронт, це і попри концерти у нас відбувається. Крім того, у нас троє дівчат, у трьох учасниць батьки воюють, і ці діти, напевно, найважливіше відчувають якусь свою потребу в тому, щоб допомагати нашим захисникам. Патріотичні пісні для підняття духу наших воїнів та народу – це важлива складова культурного фронту. Поки триватиме війна, колектив «Шовкова косиця» допомагатиме українським захисникам. Ми віримо в перемогу, і наші діти вірять в перемогу, додає Олена Яченко. Доки триває війна, ми будемо продовжувати цю благодійну місію і в концертах, і в матеріальній допомозі для наших бійців. І, звичайно, ми зараз не можемо виступати з якимись розважальними програмами. Ми мусимо виступати тільки з патріотичними піснями, з патріотичним характером, тому що ми віримо в перемогу і наші діти вірять в перемогу. Вони чекають своїх батьків додому. Колектив «Шовкова косиця» чекає захисників святковою концертною програмою до Дня нашої перемоги над рашизмом.